У випуску новин місцевого телеканалу нещодавно прозвучала інформація про те, що батьки з Чортківського району, села Білобожниця, скаржаться на те, що їхній садок недофінансовується. Оскільки фінансування на заробітну плату, на комунальні платежі, скажімо, є обов'язковим, прокуратурою призначено перевірку. За результатами перевірки долучені працівники управління освіти, фінансів, управління фінансів. За результатами буде прийнято законне рішення.